Якщо ваш шлюб тріщить по швах, ну і ви все ж таки вирішили розлучатися, тоді головне завдання дорослих – це зберегти психіку дитини та хороші міжособистісні стосунки. Разом, спокійно поговоріть із дитиною. Поясніть, що відбувається у сім'ї. Поясніть те, що вона у цьому не винна. Наголосіть, що це рішення дорослих. Дізнайтеся, що взагалі для дитини таке розлучення. Які вона переживає при цьому емоції. І будьте готові до того, що емоції будуть різними. Дайте дитині час усвідомити, що сталося у сім'ї. Пам'ятайте, ви у сім'ї дорослий. Не перекладайте на дитину негативні емоції. Ви повинні піклуватися про дитину, а не вона про вас. Не кажіть погано про свою колишню чи колишнього. Ви вже не пара, але батьками ви залишаєтеся завжди. Пам'ятайте, дитина повинна жити в любові. Якщо вам потрібна докладніша інформація або консультація психолога, звертайтеся у Хмельницький міський центр соціальних служб. Або телефонуйте за номером 068 729 60 29. Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо всі, щоб допомогти кожному.